Зараз будемо Стасіку купати. Сейчас буду идти купаться. Да, мы его обязательно в пеленочку. Спать будем в пеленочку. Ой, Саша, привычку забыли. Як тобі ощущення? Водички. Угу. Давай таку, Саша, будемо робити. Таку мочаємо пеленочку в тепленьку. Отак. Красиво. Отак. Отак. І отак тепленькою пеленочкою. Отак, так. Щоб вона йому все время була тепленька. Нравиться? Стас? А ти мочалочкою що робити? Мама. Поки що нічого. Ну як? Ой, хто це у нас? Саш, ти не помниш, Артур чи Ростік? Перші рази не можна було ради дати. Верепени ви все як купали. Я не, теж не пам'ятаю, хто. От, може це Ростік? Так, да, Ростік. Ростік? Дивись. Може і Ростік. Я так і можу робити, а він лежить. Поки ми не зобразили, що ми забули в пільонку заматувати. А заматали в пільонку і зразу наче... Помниш? Оля. Ні, не Оля, це хтось із хлопців останніх. Мостасик. Я не пам'ятаю, хто, а? Давай ще змочимо в тепленьке. Тако. Можете вже ближче подойти, хто хоче ближче бачити. Я хочу. Давай. І голову накриває. Оль, можеш ближче подойти? Ми вже гарненько тут сілися. І я. Ну як? Які красивенькі. Як йому нравиться походу. Нравиться. Вже він на пеленку смокче. На водичку. Стас, ну як тобі? Не надо, Саш, не надо. А я водичку тоді пила. Коли була маленька. Ой, я пам'ятаю, чи Артур, чи Ростик мене ще читав казку, і вони у воді заснули. А я пам'ятаю, як ми дивилися мультик. Ей, тобі нравиться, Стас? Стас! Осторожно, наличка не бризкай, він ще буде, може, болеться. Це твоя, Стасі. Тож Стасіка купати, отако можеш, отако можеш йому ножку покупати. Я теж йому хочу ножку покупати. О, таку ножку. Я твоя. Ною. А твоя ною. Тож ножку. Да. Ну, дай, Оль, Ростик теж одну ножку помиє. Мама, глянь. Я отак йому, отак. І в басейні маю. Чому не подобається мочалка йому чуть-чуть. Лучше пеленочку. Пеленочки не маю. І отак от тебе пеленочку не буде. Так? Отак. Так, акуратненько, ти йому ногу так дергаєш. І він зразу так обіжається, да, Стасіця? Звісно, йому неприємно, йому приємно, коли помаленьку, все акуратно. Глянь, дуже видно. Пупік воно виділяється, глянь, який пуп. Один ножка, один колінко видно під водою. А то воно живе. Йому явно нравиться. Дам світ, придержуй другою рукою. Щоб я мою нож. Стася. Щоб бути хорошим сусідом. Ростя, не бризкай водичку, Стасіку на личку. Мама. Хорошо? Я? На ноги мию. А на ноги можна, так. Да. Я йому якраз тут п'ятки мию. Вже в нього такі п'ятки чисті. Може тобі цю шкрябалку дати, ти йому пошкрябаєш п'ятки. Да. Мене я піду візьму. Я взагалі-то шучу. У нього і так п'ятки м'ягенькі. Тепер да, я. Артур. Дайте чуть-чуть і Артуру мочалку дорогу. Я теж народно, ми ж його не останній раз купаємо. Ще всі вспіють. Це ми теж перші. Ну. Ми будемо його частенько. Не кожен день, але частенько мити. Кожен день не треба. Він же не пачкається. Мені твоя мама. Що тобі теж? Маленький ти. Ти теж хочеш? Це ще не найпля. Він взагалі висилає. Він взагалі як король. А мон я вже. Перше, а мочалку відсилений, щоб не бавили. Мона мені тепер мочалку. Мама.
Я то, що щоб не привикав. А привикає чи не привикати? А то, що потім, як буде вже виростати, то буде... Стасик. Тільки ти ні, я папу. А не кудашу. Кудашу. Так, все надо помить. Так, ванночку. Не надо мить ванночку, мочалку. Оля. Руки з ванночки, тепер всі заберемо. Все. На мене посмотри. Я?